ранку кажемо, ми вам ще раз повернулися не самі, маємо гостя і не простого. Так, сьогодні в Україні та й взагалі відзначають Міжнародний день шахів. І у нас в гостях кандидат в майстри спорту, шахового спорту Микола Кейк. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви вже почали святкувати? Ще ні, після обіду, мабуть, почнемо. Добре, як зазвичай святкують шахматисти? За дошкою шаховою. Тобто нічого зайвого, так, лише дошка? Тільки дошка. Всі повірили. Так. Ну що ж, ми говоримо сьогодні про такий вид спорту, як шахи. Ну і розпочнемо взагалі із принципу цієї гри, яка процедура, як це все відбувається, ну і хто грає, коли, де, як, на чому. Розкажіть нам все. Ну, шахову партію грають двоє. Самому важко. Один грає білим, інший грає чорним. Uh-huh. На дошці є 64 клітинки білого і чорного кольору і 32 фігури. Кожного суперника по 16 фігур. Основна задача – це поставити мат королю суперника, захопити його в полон, і це буде означати, що ти виграв партію. Шах і мат. Шах і мат, так. Захопити в полон. Відчуваєш? Візьми мене. Ну, коли ти граєш із таким кандидатом майстра спорту, то це важливо. Що ж, супер. Розкажіть, наскільки от важливо психологічно бути сильним і наскільки там тиск взагалі присутній психологічний у такій грі? Ну, психологічна складова – це, мабуть, основна із складових шахової партії. Цього так само навчають тренери, щоб дитина могла, або навіть дорослий шахіст, сидіти за цією дошкою декілька годин, грати проти однієї людини, напруження, я хочу виграти, вона хоче виграти, відчувається така підвищена температура, навіть коли стоїш біля дошки. Ох, скажіть, будь ласка, от я знаю, що ви ще й тренер. Як ви взагалі бачите у дитині от те зерно, що вона точно зможе займатися шахами? Тобто, якими головними рисами має володіти шахматист? Ну, в першу чергу, він має хотіти цього, він має за тобою бігати, просити тебе, щоб ти йому ще щось показав, має вдома сам працювати. І, ну, і головне – це поведінка, щоб була добра, щоб він міг тебе слухати довгий час. Ох, тобто, якщо нечемний, дуже гіперактивний, навряд чи. Ну, ні, гіперактивні так само бувають, але вони цю гіперактивність поза дошкою показують. Якщо вони сідають за дошку, то вони зразу стоять такими солідними і спокійними. А от скажіть, чи можна назвати шахи такою своєрідною терапією? Батьки бачать у дітях цю гіперактивність і от приводять до вас і кажуть, зробіть, заспокойте його, заспокойте. Навчіть його сидіти, так, приходять з такими проханнями. Ну, але ж це ж не так легко з дитиною от якось їй довести, що все ж таки посидіти, подумати, це ну, добре. Так, це важко. Але? Ну, справляємося. Добре, а от саме у нас на Закарпатті, мені цікаво, наскільки розвинений цей вид спорту і, зокрема, серед дітей? Чи часто приводять до вас дітей? Ну, наскільки я знаю, Закарпатська шахова федерація – це одна з кращих федерацій в області, тому що дуже багато балів приносять наші шахісти, салік спортивний. А дітей, ну, тільки в Мукачеві займається близько 400 дітей. Нічого собі. Так. От цікаво, це якось іде так, що, от, наприклад, батьки займалися, хтось із батьків, мама чи тато, і от вони вже надалі відуть. Батьки, дідусі, там якісь родичі, і вони приводять дитину, може, в них теж якийсь хист. Скажіть, будь ласка, як часто ви десь бачите, що, от, наприклад, поза клубом діти цим займаються? От я нещодавно йшла повз парк, бачила, в основному дідусі так, сидять, дідусі, але так, грають. Так, а так. От діти, як, де їх можна побачити і взагалі чи можна їх десь побачити? Ну, за шаховою дошкою, напевно, тільки десь вдома в себе. Ну, більше все-таки футбол. Ну, на вулиці треба активним видом спорту займатися. Ну, або гаджети, це зараз ну, теж та, дуже хороше. Гаджети. Там теж можна пограти в шахи. Так. От ми знаємо, що у нас саме в Мукачеві цей вид спорту поширений, ви казали. Наскільки часто відбуваються якісь турніри, ну і ви говорили про те, що буквально нещодавно відбувся найбільший турнір в Україні, де взяло участь багато шахістів. Більше 400. Так, розкажіть про це трошки, як все відбувалося, звідки приїхали, можливо, запрошені гості, і як все пройшло? Ну, турнір відбувався з 3 по 8 липня цього року. Приїхали представники 23 регіонів України і 5 країн зарубіжжя. Нічого це були собі. Гості з Німеччини, з Швеції, з Росії, з Білорусі, Угорщини. І поляк також був. Де ви їх знаходите? Ну, ми даємо оголошення на різних шахових сайтах, і люди пишуть, реєструються і приїжджають. Ну, велика історія, це вже 12 років поспіль проводиться цей турнір. Ну, і за якою системою все відбувалося, і хто з ким грав, яка була система? Ну, було всього 4 турніри, в якому грали, був турнір для дітей до 12 років, там грала малеча, був турнір до 16 років, був турнір для так званих любителів шахів,
і був турнір для шахових професіоналів. Це було 4 різні турніри, і в кожному було по 9 турів. І в кінці, хто набрав найбільше очків по цих 9 турах, той і був переможцем турніру. І які були результати? Ну, переміг в основному турнірі представник Вінниці, молодий хлопець, міжнародний майстер Віктор Матвіїшин. В турнірі любителів, там де грали і дорослі, і діти, там перемогу здобув, здається, 16-річний хлопчик з Одеси. Ох! Так, він повинен старших своїх суперників переміг. В турнірі «С» там переміг, не пам'ятаю, представник Харкова, здається, так. А в турнірі «Д» так само переміг представник Одеси. Тобто мукачівських так... серед переможців було, ну, не так багато? Ну, третє місце зайняв в турнірі наймолодшому представник Ужгорода, Лабик Ілля. Угу, Закарпатці. В Закарпатці, так. І ще був бліц-турнір така, де по 3 хвилини тільки на партію дається кожному. Треба дуже швидко грати. Там друге місце було свалявчанина Ярослава Щербака, і ще один мукачівський хлопчик так само зайняв друге місце у своїй віковій категорії. Ох, круто. Розкажіть нам трохи про дівчат у цьому виді спорту. Ну, дівчат останнім часом стало більше трохи. Так, ну це було зв'язано, мабуть, з тим, що українка була чемпіонкою світу позаминулого року. Так, і дівчата так само підключилися до гри і дають такі трохи. Показують, що не тільки чоловіки можуть грати цю гру. До речі, відрізняються дівчата у цьому виді спорту? Ну, їм більш важко психологічно, напевно, грати. Так, ну, і як вони це проявляють? Жінки не можуть займатися довгим часом одним і тим же, правильно? Мусять міняти щось так. Ну, ви казали про те, що якісь фізична напруга заборонена, ну, тобто не можна бити там і так далі. А що роблять дівчата? Дівчата копкаються під столом, напевно. Солодкі. Це просто прекрасно, чесно кажучи. Ну як, де ще цю напругу скинути, якщо не копаючи суперницю під столом? Після цього я подумала, що можливо у мене є якісь задатки до цього виду спорту. Ви, до речі, ми коли з вами поза ефіром спілкувалися, говорили про шахбокс. Розкажіть нам ще про цей вид спорту. Я знаю, що в Закарпатті його поки що немає, але все ж таки він є і от суть. Так, ну один гросмейстер сказав, що якщо спочатку будемо грати в шахи, а потім в бокс, то рахунок буде 1-1. А якщо в бокс, то буде 2-0 рахунок, тому що, напевно, на партію він вже не зможе піднятися після нокауту. Тобто спочатку грають, потім б'ються, чи навпаки? Ну, дивлячись, як вирішать вже між собою. І це справді популярна така тенденція? Це така атракція, така, напевно, більше. Так трохи розбавити таку рутину шахову. Так, бо реально складно сидіти по кілька годин, витримати це, потім кудись цю всю енергію, яка накопичилася, треба скинути. Так, хотіла ще запитати про найсильнішу шахову школу як в Україні, так і в світі. Ну, найсильніша в світі. Ну, зараз багато країн, там США, Арменія, Росія, Україна так само сильна, вона позаминулого року на Кубку світу була першою в командному заліку. Тобто, нічого собі! Результати чоловіків і жінок, якщо додаються, то виходить такий своєрідний кубок дають, і Україна була першою. Ох, непогано. А в Україні, якщо аналізувати нашу країну, що який регіон найсильніший у цьому плані? Ну, якщо дивитися на таку неофіційну таблицю по дитячим саме турнірам, то Київ займає першу сходинку на даному етапі. Не офіційно, а офіційно. Ну, офіційно так само, напевно, Київ. Ні, ну, на збірну формують в першу чергу це львівські шахісти. Ось дорослу збірну, так. Ну, але Закарпаття не пасе задніх, я так розумію. Так, у нас мешкають 2 гросмейстери, раніше 3 гросмейстери на Закарпатті. Чемпіон світу серед ветеранів є. Круто. Олімпійський чемпіон живе в Мукачеві. Неймовірно круто, класно, що розвивається. Ну і якщо ми говоримо вже про шахи, розкажіть, які плюси от того, що ти граєш, що тобі це дає? Витримка, я не знаю, підвищення якогось рівня інтелектуального, можливо, ще щось? Ну, вчишся сидіти в першу чергу, вчишся аналізувати, що буде, якщо я зараз таку от зроблю свою помилку в житті, чи якийсь крок зроблю, що буде далі. Ну і напевно допомагає побачити світ, тому що діти постійно кудись їздять по Україні, за кордон. Можна познайомитися з усім світом. І можна проєктувати такі навички вже і в реальному житті, так, коли ти не за шаховою дошкою. Це круто. Ну, от, наприклад, хочу навчитися грати в шахмати. Дайте мені декілька порад. Ну, немає у нас тут дошки, так? Погано підготувалися, ми винні. Але все ж таки, ну, от я прийшла, дивлюся на ті фігури. Чорне-біле, розрізняю, це вже добре. Можу ще виділити якось коня з-поміж того всього. Ну, і, напевно, даму і короля.
є такі фігури? Є перці король. Добре. З чого мені почати взагалі? Ну, починають з того, як ходять фігури вчити. Кожна фігура ходить по-різному. Ну, є 8 однакових фігур, це пішаки. Вони ходять кожен так, як і цей. А потім є по 2 коні, 2 тури, 2 слони, король і ферзь. Кожна фігура ходить по-різному. І цього спочатку вчать, як ходять ці фігури. Буває, іноді важко це піддається, особливо як ходить кінь. Зрозуміло. Буквою «г», так. У мене, до речі, досить непогані знання. Яна, ти казала, ти нічого не знаєш про шах, я себе тепер вже неповноцінною відчуваю. Знову і знову. Це дуже цікаво, і в мене одразу ж виникло запитання, судячи з цієї, звідкись навичок, не зрозуміло. Чи приходять до вас дорослі? Діти, зрозуміло, батьки приводять, чи дорослі хочуть навчитися з нуля? Ну, дорослі були такі, але вони вже знали, як ходять фігури, вони більше так загальне грати в турнірах. Ну, клуб працює у місті, і там постійно грають старші люди між собою. Зрозуміло. Тобто аматорів багато до вас приходить? Так, багато. Ех, іди. ти. Може, ти. Біжи. Ну, я обов'язково про це подумаю. Ну, і хочеться, щоб ви привітали всіх своїх колег із Міжнародним днем шахів. Камера ваша там. Можете звернутися до них. Тільки не беріть і не біжіть. Я хочу всіх наших колег привітати з нашим святом професійним і побажати всім нам наснаги для того, щоб ми могли далі розвивати цей вид спорту, ростити нових чемпіонів і щоб Україна все далі і далі ставала найбільш шаховою державою у світі. Ох, не додати, не відняти. Все дуже гарно сказано. Ще раз вітаємо вас. Дякуємо, що завітали до нас на ефір. Сподіваюся, не в останнє. Ще раз нагадаємо, хто у нас був сьогодні у гостях. Микола Кейк, шахматист, кандидат у майстри спорту. Ми, друзі, кажемо нашому гостю, що побачимося, а до вас повернемося буквально за кілька хвилин. Не перемикайте.